Доброго ранку, ми в Бергені, у нас світанок, 8:30, у нас тільки зараз виднилося. 15 хвилин назад ще було темно, тому що зараз не дуже видно. У нас кожним днем, день все коротше, ніч все більша. У Києві зараз 10:30. Ні, 9:30, а в нас 8:30. Помилився. А ми їдемо через центр на навчання норвезької мови. Ми тільки що стартували від ЖД вокзалу їхнього. Це центральний. Озеро центральне їхнє і фонтан центральний. Ну, зараз і не працює. Ще не час, ще рано. І туристів вже нема, не сезон. У нас зараз десь близько 12 градусів. Плюс Норвегія. Ну, калюжі ще не висохли. Дощ іде постійно. Майже. Кожен день. Асфальт не встигає висихати. Так. Поки червоне світло покружляємо трохи. І парк у них центральний невеличкий. А величко там в горах. Везде в горах у них ліс. Бергені. Так, нам горить зелене світло. Велосипеда там нема, тут нема. Тут нерегульований пішохідний перехід. А ні, регульований. Тут регульований. А теж зелене нам світло світить. Сьогодні ми не порушуємо. Поки що. Це теж така центральна площа. Тут ось розпочинається. Ось пішла. Багато мероприємств проводиться. Концерти, заходи різні. А в кінці нього знаходиться ринок, морський ринок. Він пішли не на ринок, а на ринок фастфуду. Ринок фастфуду морського. Зелене світло горить. Так, он. Поїдемо на зелене світло. Так, ось їхній ринок фастфуду. Оп. Ось спіли. Спіли. Ну, тут ми спійдемо, трошки порушено. У них велика різниця між красним і зеленим світлом. Ось відчиняє, вже менше стало палаток з фастфудом. Ну, живі раки, краби плавають. Один ряд залишився. А ось такий вагончик уже ставлять, на нас зиму переходять. Може ще щось додавиться. Вони. Ну, ось такі ресторанчики теж
тепліше, тому що зараз вже прохолодно може бути. Сьогодні в нас тепло. Чи всю неділю в нас тепло. Біля 12 градусів середня температура. І вночі в нас тепло. Це центральний фьорд. Тут багато готелів вон. Історичні будівлі залишилися. Туристичні пристані. Також сюди ходить паром. Невеличкий, пасажирський. Мені іноді швидше добиратися на пасажирському паромі, ніж їхати на автобусі. Вже автобус їде в об'їзд по місткам. І вони дуже часто ходять. Деякі пароми ходять кожні півгодини. А там воно видно остров, який напроти, а тут туди ходять пароми. А машини треба через місток їхати в об'їзд. Так що у нас тут горить світло. Червоне. Так, а тут у нас жидний переход нерегульований. І не по центру. На перших поверхах майже повсюди різні магазинчики, але вони дуже дорогі. Там от в усіх містах так. Центральні магазини для туристів. Хтось фітнесом займається. А ми на машині фітнесом займаємось. Зранку сіли і поїхали. Майже в кожному магазині готуються до клоуна. Скоро буде Хеллоуін. Це наприкінці місяця. Гарбузики. Гарбузики. Ми майже доїхали. Наш навчальний центр біля, не доїжджає до церкви. Зараз народ зловом. Так. У нас він десь тут. Десь зупинка для бала машину там на залишимо ми. І ми майже доїхали. Їхали 10 хвилин, не поспішаючи від центру. Це центр від вокзалу. Так, ось учбовий центр, і тут у нас проходить навчання.
І ми приїхали. Ставимо, паркуємось так. Де у нас поребрик поменше. Оп. Опс. Приїхали. 10 хвилин.